Видовищні кадри краш-тесту модульного укриття по бетонному куполу б'ють з озброєння різних калібрів, і воно витримує уламки снарядів, постріл із гранатомета чи ПТР, а слідів від стрілецької зброї взагалі майже не залишається. Стріляли з різних видів вооружения. Стрілкове оружие видержує без проблем. Испытания показали, что если применяются там калибры от 30, какую бы ты толщину бетона, как бы ты ни армировал, это не поможет. Олексій Ятін – один із архітекторів, що вигадали метод створення таких мобільних вогневих точок. Розкриває секрет конструкції – це 12 тонн суцільного бетону та арматури. Верхня частина – це купол, отлитий за один раз, цельний. Толщина бетона в стенах 200 мм, в верхней части 280 мм. Сделано специально в монолитном исполнении. С какой целью? Чтобы получить максимальную прочность, целостность конструкции. Найголовніше – міцність. Такий бетонний купол у першу чергу має захистити від ворожих куль. Директор підприємства, де виготовляє ці конструкції, у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав тероборони. Відтоді несе службу на постах, патрулює вулиці та охороняє стратегічні об'єкти Дніпра. А тому на собі зміг оцінити всі переваги мобільного укриття. Дуже добре використовувати на блокпостах укриття для трьох чоловік з хорошим обзором. Можно применять в линиях обороны комплектом в несколько штук, соединенных ходами сообщения. Это тоже укрытие хорошее для бойцов с обзором передовой. Круговой обзор с фланговой, с фронта. Обшивка деревянная очень хорошо гасит осколки. А дерев'яне оздоблення зовсім не для краси інтер'єру, зауважує архітектор. У першу чергу це додатковий захист від осколків. Испытания на полигоне показали, что если произошло разрушение наружной части, то бетон, естественно, превращается сам в осколки. И чтобы эти осколки не нанесли травмы людям, которые находятся внутри, необходим элемент, который эти осколки может принять. Самым доступным материалом – это дерево. Бетонний купол – це у першу чергу укриття, а тому замість вікон і дверей тут лише отвори. Їхня кількість залежить від побажання замовника. Також на виробництві можуть доповнити купол дверима й місцем для зберігання особистих речей, зверху зробити кріплення для освітлення. А в лютий холод люди всередині не замерзнуть. Це строєння з дверями і зі стеклопакетами дозволяє отримати плюсові температури, використовуючи такие элементы нагрева, это, скажем, инфракрасные, как УФО, керамические, электрические. Если нет возможности подключить магистральные сети электрические, как вариант предлагается там дизельная вебаста. Мобільне укриття можна розмістити у громадських місцях, на приватних ділянках, блокпостах. Також вони можуть слугувати для оборони мостів та об'єктів інфраструктури. В початку війни і там мы сразу же там получили заказ на партию там в 30 изделий, которые расставлены по Днепру и пользуются наши защитники ими. Ну, мы стараемся сделать со своей стороны большое количество усилий, рассказывать о том, что такая продукция есть. О тому, що давайте пользуватися їй, давайте применять. Виробники вже ведуть переговори щодо поставок бетонних куполів до Кривого Рогу, Харкова, Миколаєва та Запоріжжя. Втім, поки що про масові замовлення не йдеться. З Дніпра Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.